синя команда захищається, червона команда атакує. Ми зараз в залі синьої команди і пролюцюємо, то дуже цікавий сценарій. Це сценарій атаки на промисловий об'єкт. Адже на промислових об'єктах є спеціальні мережі, які працюють за спеціальними промисловими протоколами, не такими, як в інтернеті. Тому це дуже актуальна для України, для її критичної інфраструктури ситуація. Сценарій демонструє роботу повітряної електростанції. Це реальний макет, така реально працююча система. Сценарій подібний до атаки Стакснет 2009 року на центр збагачення урану в Ірані, коли внаслідок перехоплення процесу керування було виявлено з ладу турбіни, там стався вибух. От для того, щоб від подібних атак ми могли забезпечитись, ми відпрацьовуємо на подібному сценарії. Це робоче місце оператора, він слідкує за тим, як проходять технологічні процеси. Але на безпосередньому пульті ми бачимо, що є індикатори, які свідчать про роботу цієї станції на найвищій потужності. Тобто щось сталося суттєве, а оператор цього не бачить. Є підозра, що керування його станцією перехоплено, і задача команди знайти підсвічений, наприклад, синім зайвий процес, він не має відбуватися на цій робочій станції. Задача знайти його, знешкодити і проаналізувати врешті, що сталося. Ми маємо спеціальне програмне забезпечення, де можемо відслідковувати ті події, що сталося, проводити розслідування, яким чином цей зловмисник потрапив в мережу і яким чином він перехопив керування робочої станції оператора технологічної системи. Повторюся, з огляду на важливість захисту об'єктів критичної інфраструктури, такі сценарії є абсолютно реальними, і це в нашому фокусі уваги.